Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд, напевно, одних з найпопулярніших в'язаних іграшок. На них дуже часто вчаться в'язати, їх часто замовляють, вони завжди подобаються діткам. Це маленькі зайчики. У мене, як бачите, зараз зібралося їх чимало, бо служби доставки в нашому місті досі не працюють, свої замовлення я відправляти не можу. Але маю нагоду показати вам усіх зайчиків в одному відео і детально про кожного розповісти. Тож розпочнемо. І першим хочу показати вам ось такого зайчика, найбільшого у моїй колекції, з ось такими цікавими аксесуарами. Зв'язаний зайчик з одного кольору пряжі. До речі, усі зайчики, які сьогодні я буду показувати, зв'язані з ярн-арт джинсу, щоб щоразу не повторювати одне і те саме. Пряжа у всіх одного виду. І пришиваються у цього зайчика тільки вушка і сама голова вже до тулуба. А ніжки та ручки ми прив'язуємо у процесі в'язання самого тулуба. Тож вони ось такі рухливі, але при цьому дуже міцно тримаються. Маленький хвостик також пришиваємо, але якщо бажаєте, можна в'язати взагалі іграшку і без нього. За розміром вона зручна, як брати із собою на прогулянку. І тоді ми вдягаємо тільки теплий шарфик нашому зайчику. І зручно дитині з ним і спати. І сам процес вкладання зайчика спати можна також перетворити на цікаву гру. Ось так вдягаємо йому масочку і можемо розповідати зайчикові казку на ніч. На в'язання такого зайчика є детальний майстер-клас у трьох частинах, дві частини – і зв'язання самого зайчика, і третя частина – це вже аксесуари до нього. Тож посилання я залишу під цим відео. Якщо забажаєте, зможете зв'язати такого маленького друга самі. Наступний зайчик менший за розміром, але не менше подобається при цьому діткам. Він ідеальний у якості першої іграшки для малюка. Тому що тут взагалі немає ніяких небезпечних деталей. Шарфик можна дуже міцно пришити або взагалі його прибрати. Пришиті тут знову таки тільки вушка і голова до тулуба, а ніжки переходять у тулуб, ручки прив'язані у процесі в'язання. Тож в якості першої іграшки він ідеально підходить. Светрик у нього не знімається, це імітація, він просто в'язаний візерунком. Можна робити візерунок жакардом і взагалі тут зв'язати таке гарненьке сердечко або інший малюнок. Можна також з такого зайчика робити брязкальце. Для цього у голову ми вставляємо спеціальну заготовку і взагалі найперша іграшка буде однією з найулюбленіших вашого малюка. Якщо ж ви бажаєте зробити брязкальце більш класичного типу, можна взяти ось таку дерев'яну основу, зараз вони дуже популярні, і за такою самою схемою зв'язати голову, зробити якісь цікаві деталі у вигляді кольорового вушка, смужечки, обрати кольори, які сподобаються і вам, і малюку. І можна робити основу або дерев'яною, або повністю зв'язати кільце і зробити його м'яким. Можна робити витягнуту. А на каналі в моєму є майстер-клас із зв'язання брязкальця на прямій основі, яка водночас м'яка і безпечна, але при цьому і добре тримає форму. Посилання також залишу під цим відео. Наступною покажу вам ось цю пані-зайчиху у гарній сукні. Вона за розміром ще менша за ось цього зайчика. Очі в неї на безпечному кріпленні розмір 6 мм. І бантик
можна пришити, можна прив'язати, а сукня у неї знімається. Тому можна зв'язати багато різних суконь і також гратися, перевдягаючи зайчика. Сукня у неї зв'язана з пряжі Yarnart Jeans Tropical. Ця пряжа за своїм складом і товщиною така сама, як звичайний джинс, але ось бачите, у неї кожна ниточка у скрутці різного кольору, при цьому ці кольори переходять від одного до іншого. В'язати з неї зручно, але слід зазначити, що сама скрутка ниточок у неї слабша, ніж у класичного джинсу, тому коли в'яжемо, щоб вона не розшаровувалася, не поспішайте. У цілому в'язане полотно виглядає дуже гарно і цікаво. Також у комплект до цього зайчика, як і до будь-якого іншого, можна зв'язати ось такі смаколики, щоб зайчики могли похрумтіти. І коли почала все діставати до відео, зрозуміла, що тут ще дуже не вистачає капусти. Напевно, це буде наступний овоч, який будемо разом з вами в'язати. Наступним покажу вам найменшого зайчика із серії маленьких в'язаних звіряток. Ми вже з вами в'язали такого ведмедика, тигренятка, собачку. У всіх однакові тулуби. За однією схемою зв'язана голова і відрізняються вони лише вушками і передньою частинкою обличчя. На зайчика такого також є майстер-клас, посилання залишу. І їх можна в'язати у різних кольорах. Ось дивіться, які гарненькі. І обов'язково бачу цього зайчика на ялинці. Адже наступний рік – це рік кролика. І дуже сподіваюся, що зустрічати ми його будемо вже в мирі. І найкращим подарунком буде зустрічати його усією родиною. І, думаю, вашим близьким буде дуже приємно отримати ось такий маленький подаруночок, зроблений власноруч, від щирого серця. Тож, можна вже зараз починати в'язати таких зайчиків. Можна зробити взагалі більш святковий варіант, якщо опустити вушка і зробити ось таку шапочку. Ми в'язали такі шапочки для ведмедиків, то виходить ось така дуже гарна ялинкова прикраса із символом року. І останнім на сьогодні покажу вам ось такого зайчика у гарненькому дитячому пісочнику. Він більший за розміром за найменших зайченят, але також буде дуже гарно виглядати на ялинці, особливо якщо ялинка велика, а комбінезон зайчику можна зв'язати у більш святкових кольорах. Майстер-клас на такого зайчика обов'язково зроблю. Будемо його в'язати незабаром разом із вами. Тож, сподіваюся, ви до мене приєднаєтесь. Сподіваюся, вам сподобалася моя колекція зайчиків. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який зайчик вам найбільше до вподоби. Усі майстер-класи, які є на ці іграшки, я посилання залишу. Якщо якихось ще немає, а зайчик вам дуже сподобається, обов'язково зробимо і новий майстер-клас. Також хочу зазначити, що усі ці іграшки в мене зараз в наявності. Тож, якщо ви мешкаєте в Бердянську і потрібен подарунок для дитини, можете звернутися до мене в Інстаграмі в Директ, і ми з вами зустрінемось. Інформація про ціни, розміри іграшок є в закріплених сторіс в Інстаграмі. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей і приємного вам в'язання!